Всім привіт, всім доброго ранку. Ми дуже раді всіх бачити. Чекаємо поки на тих, хто доєднується. Ми команда Admission Sales, ось відділу набору студентів Київської школи економіки. Я Вероніка, також з нами є тут Валерія і Катерина. Зараз поки всі приєднаються, будемо мати блок з економіки з нашою викладачкою Юлією. О, Іванка, ось. Ми будемо чекати ще пару хвилин, чи можемо вже розпочинати. Юлія, як ви готові? Добрий день. Так, я готова. З тривогою, але за двома стінами. Да. Сподіваємось, що всі зараз в безпечному місці, і ми зможемо відволіктися від наших реалій і зробити щось корисне. Тож, доброго дня знову всім абітурієнтам. Я трошки, як це, я представлюсь, бо мені вести частину економіки. Я викладач в Київській школі економіці вже 2 роки. Я викладаю і для бакалаврів, і також для магістрів економіку. І всі складаючі, скажімо так, економіки. Я також влітку аналітику даних, теж для першого курсу бакалавріату. У мене є декілька ступенів з економіки. Найвища – це ступінь доктора економічних наук. Плюс у мене багато років, скажімо так, досвіду консультативної роботи в Великій Четвірці, в міжнародних компаніях, тому я вмію використовувати економіку теоретичну і прикладати її на практичну і, скажімо так, використовувати її вже в реальному житті. І сьогодні, під час цього невеличкого воркшопу, я вас спробую зацікавити в економіці, якщо ви ще не вибрали, скажімо так, ваш майбутній шлях і ще якось так вагаєтесь. У мене одразу, я зараз буду шерити свій скрін, і у мене одразу буде до вас прохання тримати ваші телефони десь поруч, бо ми зробимо трошки інтерактивну частину економіки для того, щоб дізнатися, як ви ставитесь, по суті, до всієї економіки загалом. І ще одна річ, будь ласка, якщо я щось питаю або до когось там загалом звертаюсь, будь ласка, вривайтесь в ефір, задавайте або там свої питання, або якісь коментарі. Я тільки за, та, скажімо так, таку річ. І це я завжди своїм студентам під час лекцій кажу. Тож, якщо будуть якісь питання по ходу, знову ж таки, вривайтесь в ефір, і починаємо, бо у нас, скажімо так, обмежена кількість часу, і ми не хочемо вас дуже довго затримувати, особливо вихідні, скажімо так. Тож, я вам трошки розповім про економіку і відповім на питання, сподіваюся, чи є економіка цікавою чи ні. І я сподіваюся, що ви це знайдете питання в кінці цього невеличкого воркшопу по економіці для себе. Зараз буде прохання до всіх вас взяти телефон в руки і перейти по посиланню Menti і дати мені відповідь на одне питання, яке зараз ви бачите у себе на екрані телефону. І я зараз ще скопіюю посилання в чат, у випадку, якщо ви не з телефону, не з ноутбука, а з телефону сидите. Дам пару хвилин, щоб всі повідповідали. І знову ж таки, я, будь ласка, побачили з QR, будь ласка, скануйте його і відповідайте. І, напевно, Валерія не попросила на самому початку, якщо у вас є можливість, будь ласка, приєднайтесь з відео, бо, скажімо так, це більш інтерактивно, ніж коли просто бачите, як викладачу, просто ваші чорні фотографії і екрани. Я вже бачу декілька відповідей. Розвиток держави, цікава економіка, підтримка бюджету, гроші, система, виробництво, наука, логічно, що це наука, правила гри. А хто відповів правила гри?
Можна спитати, що ви маєте на увазі? Я відповів в правила гри. І що ти вкладаєш сенс цієї фрази, правила гри? Ну, це коли є певні, наприклад, законодавчі моменти, які кожен потрібно дотримуватися, хто заходить на ринок і хто бере безпосередню участь в економічному процесі країни. Яке обґрунтоване визначення, скажімо так, я би сказала. Дякую, Данило. Але я бачу, що у нас слідують гроші. Гроші – це економіка. Базове розуміння торгівлі, підтримка бюджету. Але досить цікаво, до речі, бачити ваші відповіді, враховуючи, що ви тільки закінчуєте школу, тут же такі правила гри, підтримка бюджету, виробництв, розвиток держави. Такі більш обґрунтованіші і, я б сказала, трошки розумніші відповіді, ніж просто економіка. Це про щось. Регулювання. А хто, я бачу, більш за все у нас гроші. А чому економіка асоціюється з грошима? Питання до всіх, вирвайтесь в ефір. Тому що гроші – це основний ресурс, який обмінюється практично на будь-яке матеріальне благо. Конвертується в будь-яке матеріальне благо. Так, да, по суті, це перше, що у нас асоціюється з економікою, в принципі, і з економією, як по факту. І мені, до речі, подобається, що хтось відповів макроекономіка і так далі. Це теж, як ми про це швиденько поговоримо, бо якщо ми вже згадали тему економіка, то макроекономіка – це одна зі складових економіки. Тому я вам спробую трошки швидко, скажімо так, базовий курс в економіці розказати за 25 хвилин. Тож, дякую всім за відповіді. Не відкладайте телефони дуже далеко, ми ще продовжимо з ними. Але перш ніж, скажімо так, починати, я вам дам загальне визначення взагалі економіки. Я думаю, ви всі його прекрасно знаєте, і дехто з вас вже написав це в менті як основні витримки з ньому. По суті, по-перше, те, що хтось з вас згадав, що це наука, соціальна наука, яка вивчає виробництво. Я теж бачила виробництво як відповідь в менті, розподіл і споживання товарів. І, на жаль, тут поки що не вкладаються взагалі ніякі є слова, як гроші або правила гри визначення економіки, але знову ж таки це просто загальне визначення економіки, яке, думаю, ви знайдете, якщо його погуглите, зрозумієте, що це таке, щоб просто зрозуміти, що це таке. Як вже писали на менті, економіка ділиться на мікро- і на макроекономіку. Чи вирветься зараз хтось в ефір і скаже, в чому різниця між двома цими визначеннями? Перш ніж я надам. Можу спробувати, але це буде не точно. Будь ласка. В моєму розумінні макроекономіка – це більше про економіку між державами, тобто про міжнародну торгівлю, а мікроекономіка – це, наприклад, не знаю, менеджмент, грубо кажучи, менеджмент підвозки, наприклад, товарів от в місто Київ, грубо кажучи, магазин закуповує товари по Україні в основному. Так, він також купує експортні товари, але мікроекономіка – це більше про такий от нагальний менеджмент. Можливо, він там закуповує у перекупщиків на складах певні товари. І от мікроекономіка – це скоріше про це, як на мене. Дякую, Анатолій. Ще, можливо, хтось додасть, що таке. Бо я підскажу, макроекономіка – так, це найвищий, скажімо так, рівень, це держави і країни, і якісь міжнародні організації. Можливо, хтось хоче додати ще на визначення мікроекономіки. Ну, на мою думку, різниця між мікро і макро – це в площі, де зосереджується увага. А що ти маєш на увазі, де зосереджується увага? В плані, що ось мікро – це на менші економічні питання, а макро – це більш як загальніші. Тобто це навіть якби походження цих слів мікро і макро, якщо якби розбирати як словотворення ці два слова. Дякую, Артема. Скажімо так, я тут частково погоджуюсь, але я не скажу, що мікро – це просто якісь там маленькі речі дивитися, а макро – це в більш загальному сенсі. Бо, по суті, мікро і макро, вони дуже сильно зв'язані, якісь знання
і визначені, скажімо так, з мікроекономіки, завжди можу прикласти на макро. Але макро – це по замовченню найцікавіше, скажімо так, бо це вже більш такий загальний рівень країни, особливо враховуючи відкритість економіки, яку мають більшість країн в світі, і враховуючи, наприклад, нинішню ситуацію в Україні. Макроекономіка дуже сильно допомагає. Дякую, хлопці. Як ви вже сказали, по суті, макро – це те, що вивчає економічні суб'єкти. Як сказав Артем, це більш-менші. Це не тільки фірми, але це також це індивідуми, тобто люди, тобто ми з вами. Наші рішення, як вони впливають на наші наступні кроки і що взагалі вкладається в наше рішення. Це мікроекономіка. Вона не тільки вкладає в себе якусь теорію споживання, наприклад, як піти в магазин і не витратити всі гроші, скажімо так, і правильно сформулювати свій кошик в магазині, наприклад, купити не тільки щось дуже смачне, а щось, наприклад, дуже корисне. А також з мікроекономікою, як я вам трошки за пару хвилин покажу, в мікроекономіці є дуже цікаві речі, які, на перший погляд, не є мікроекономікою, але вони допомагають розібратись взагалі в якихось загальних, наприклад, ринку навіть на визначеннях, а практиках, скажімо так. І знаючи якусь базу мікроекономіки, можна розуміти, наприклад, принцип дії аукціонів. Це я вам підказку дам. У випадку з макроекономікою, то це вже, як правильно сказав Анатолій, це більш глобальний високий рівень, це рівень країни, це рівень організації, це рівень взаємовідносин між організаціями. І будь-які наслідки, які виникають між країнами, між організаціями або всередині організації, вони несуть наслідки на інші країни, і, по суті, макроекономіка саме на це й дивиться. Тобто, як все відбувається на рівні країни. Мої студенти бакалавру, у них взимку, якраз рік назад, почався курс мікроекономіки 1, і потім одразу у нас був курс макроекономіки вже онлайн через початок війни. Але вони, вивчаючи макроекономіку, мені потім вже влітку на першому занятті з мікроекономіки казали, тепер ми розуміємо, чому, по-перше, ви так любите макроекономіку набагато більше, ніж мікро. І тепер ми розуміємо, що не знаючи якісь визначення або якусь частину мікроекономіки, не факт, що ми би так класно все розуміли в макроекономіці. Але те, що я думаю, вас це теж стосується, і те, що я помітила зі своїх першого курсу студентів, які в мене були минулого року, прийшли, я думаю, ви навіть можете мені, як молоді уми, скажімо так, набагато більше розказати і про мікро, і про макроекономіку, ніж загальні якісь визначення в підручнику. Тому тут у мене курс такий більш як поділитися знаннями з двох боків. Я даю щось більш практичне і більш загальне, а мені потім студенти розказують, чому у нас так швидко піднялися ціни на дизпаливо і кому належать найбільші запаси дизпаливо в Україні. І саме через це вони піднялися. І це дуже цікаво навіть для мене було, як для більш загального економіста. Ми відкладаємо телефони. І у мене знову ще один ментіметр. І тепер ми спробуємо швидко подивитись на окремі частини мікроекономіки і взагалі, як їх можна використовувати в реальному житті, а не тільки як на папері. Скопіюю ще одне посилання на всяк випадок. І зараз будемо дивитись на ще відповіді ваші, як взагалі можна застосовувати, використовувати мікроекономіку в реальному житті. Ми вже почули одну відповідь від Анатолія про проєктний менеджмент, але думайте на більш такому реальному життєвому рівні. Я вже бачу відповіді. Власний бюджет, своя справа, ефективність проєкту, ведення бізнесу. Мені так подобається, що зараз молоді студенти, скажімо так, або тільки абітурієнти, або перший курс, ви вже стільки нових слів знаєте і про проєктний менеджмент, як вести свою справу, як відкрити свій власний ФОП 18 років. Для мене, в мої 18 років це була якась інша наука. А тепер, я думаю, мої студенти можуть мені розказувати про біткоін. Тож, конкуренція – це взагалі базове визначення в мікроекономіці, власна справа, власний бюджет,
Мені подобається, що ви пишете власна справа, ну і по суті, як власний бюджет, бо знову ж таки, мікроекономіка – це рівень людини і власний бюджет, і як його правильно розподіляти. Бізнес в загальному сенсі, так. Прогнозування прибутку, ефективність проєкту, розрахунок бюджету. Госпрорахунок. Госпрорахунок. Але, по суті, так, все зводиться до того, що, я бачу, по-перше, аналіз, дуже популярний розвиток. По-перше, це аналіз даних для того, щоб в загальному сенсі, якщо там далі вже після мікроекономіки, це щоб розраховувати свій бюджет або бюджет своєї фірми, або будь-що на більш низькому рівні, наприклад, сімейний бюджет, і визначати, як треба, як можна поступати, поводитися, який вибір можна робити, припустимо, якщо ви хочете відкрити свій маленький бізнес, свій маленький ФОП і щось продавати. Ось це мікроекономіка. І, по суті, воно включає все те, що ви тут всередині написали, як його можна застосовувати в реальному житті для побудови свого бізнесу. Дякую за відповідь. Мені так подобається, що тут бізнес і бюджет – найпопулярніші слова, мені здається. Ніколи не думала, що студенти, що абітурієнти, випускники школи будуть думати в таких параметрах. Добре. Тоді я поділюсь з вами своїми найбільш цікавішими речами в мікроекономіці. Зараз тільки переключуся на презентацію. По-перше, я думаю, вам всім знайом ринок євроблях. Я думаю, якщо ви мені там зараз там або п'ятерик поставите, або там якийсь смайлік. Євробляхи – це ринок лимонів, як воно називається, в теорії мікроекономіки. І це, по суті, одна з базових складових мікроекономіки. Вже не на першому курсі, а вже більш цікавіша річ, цікавіше вона стає на другому. Але, по суті, це євробляхи. І не повірите, але ринок євроблях, який в минулому столітті був названий ринком лимонів, він дуже класно описує, по суті, все, що відбувається на ринку євроблях, наприклад, в Україні з покупкою автомобілів, які були у використанні. Бо основна суть ринку лимонів, або в нашому розумінні це ринок євроблях, це те, що не знаючи повної інформації, неякісні товари можуть витіснити з ринку якісні, тобто не маючи 100% повної інформації, наприклад, про машину. І ринок лимонів, ринок, по суті, використаних машин, це базова одна з речей мікроекономіки, вже на такому. Не на супербазовому рівні, але вже такому більш складнішому рівні. Але це одна з базових теорій мікроекономіки, яку завжди можна перекласти на реальне життя і на наш ринок просто євроблях. І зрозуміти, чому продавцю вигідно скривати повністю всі проблеми автомобіля, чи бити не крашено і так далі. І це описується в теорії мікроекономіки. Чому саме так це відбувається і що, по суті, цим можна зробити? Бо недостатньо інформації. Це теж як приклад, цікавий приклад з реального життя мікроекономіки. Інша річ, як я вже згадувала трошки раніше, це аукціони. Аукціони – це теж одна з речей мікроекономіки, і це навіть не макро. Ніхто б, напевно, не подумав, що це мікроекономіка, але в мікроекономіці є декілька теорій по визначенню різних видів аукціонів, яку стратегію треба мати на кожному аукціоні, і так далі, і так далі. Тобто це, коли я навчалась на магістратурі, то у мене півсеместру, навіть не просто один терм я в кісі, а півсеместру, це декілька місяців, були присвячені просто аукціонам, розрахунку стратегії, як це все робити, саме з аукціонами. Для того, щоб вам навести, скажімо так, цікаві приклади аукціонів, я зробила невеличке дослідження. І найцікавіші аукціони, в принципі, в світі, які відбувалися, і там найдорожчі, і так далі. Питання до вас. Можливо, хтось знає, що було найдорожчим аукціоном, що було найдорожчою річчю, проданою на аукціоні? Зараз хлопці скажуть автомобіль. Скоріше за все, якась картина відомого художника. Зазвичай вони дорогі.
Да, дякую. Це картина. Найдорожчою річчю проданою на аукціоні була картина Леонардо да Вінчі. І вона була продана за майже півмільярда доларів. І поки що це найдорожча річ, яка взагалі була продана на аукціоні. Також, якщо хтось з вас тут є фанати покемонів, то покемони теж взяли участь в найдорожчих аукціонах і картки покемонів, бо є навіть найдорожча картка Pokemon Card, яка була продана за дуже велику суму грошей, просто через те, що це якась лімітована була едиція, лімітований випуск цієї картки, і вона просто вважається якоюсь супер-пупер і так далі. Тобто це як теж всі боролись за картку і, напевно, використовували якісь там свої базові знання з мікроекономіки, наприклад, щоб виграти її. Продовжуючи тему ігор, найдорожча відеоігра – це Super Mario. І вона навіть, якщо я правильно пам'ятаю, вона навіть була не розкрита упаковка, вона просто була новою, і вона коштувала більш ніж 1,5 мільйона доларів. Просто Super Mario. Мікроекономіка в реальному житті. Говорячи про машини, на жаль, автомобіль не був найдорожчою річчю, проданою на аукціоні, але все одно Феррарі вважається однією з найдорожчих машин, яка, в принципі, була продана на аукціоні. І, як там, last but not the least, мені особисто цей лот дуже сильно подобається, є найдорожча робота від живого автора, це залізний кролик, який був проданий декілька років назад за більш ніж 90 мільйонів, але це її вартість така висока через те, що автор все ще живий, і кролик він просто дуже гарний зроблений. Такий великий, залізний, можна поставити, наприклад, на вході в КСІ, якщо б ви могли за це побідати. Це реальні приклади використання мікроекономіки в тому, як правильно робити ставки, наприклад, на якихось аукціонах, як правильно вибрати стратегію і так далі. І це саме це вивчається не одразу на мікроекономіці, і як на економіці загалом, а воно, в принципі, вивчається в курсі мікроекономіки, і можете спитати у моїх студентів, які вам трошки пізніше будуть розказувати про свої проекти, чи їм подобається, в принципі, вся мікроекономіка один. Це ми, скажімо так, завершили частину мікроекономіки, і поки у нас ще лишається пару хвилин, до найцікавішої речі в економіці, в макроекономіці, швидко перейдемо. І я думаю, тут це вже буде більш цікавіше, ніж просто дивитися на найдорожчі картки покемон. Моє улюблене Mentimeter. І зараз, до речі, буде дуже цікаво, бо це питання, яке трошки інколи ставить в кут навіть студентів-магістрів. Тож, ми вже швидко перейшли до теми макроекономіки. І коли ми казали, що таке макроекономіка, це, по суті, країни. Що відбувається на рівні країн, їх виробництва і все, що прикладається вже на великі, скажімо так, масштаби. Тож, питання до вас. Зараз я забула скинути посилання. Питання до вас, будь ласка. Скажіть мені. Це потрібно написати країну чи, можливо, якийсь соціальний стан? Країну. Ну, там дві позиції відкриті, можна навіть дві країни написати, якщо що. Подивимось, яка виграє. Ой, я скинула вам на те посилання, вибачте, будь ласка. Зараз. Не відкривайте посилання ті, хто, можливо, його вже намагався відкрити. Це вже має бути правильно. Я вже бачу відповіді. По-перше, я вже бачу відповіді. Чи всі з вас, я думаю, що ви вже такі розумні, розумієте, що таке ВВП? Валовий внутрішній продукт, і що він себе включає? Можна відповідати? Так, будь ласка. Якщо не помиляюсь, це виробництво продуктів на душу населення. Типу, по-моєму, їх по цінності якось ділять. Типу, враховують цінність продукту,
загальне, яке виробляється в державі, і ділять на кількість населення? Майже правильно, Анатолій, бо це, по суті, ти дав визначення ВВП душу населення. А ВВП – це просто все, що виробляється в країні. Безділення. Ті товари, послуги і так далі. Тож, я вже бачу ваші відповіді. Скільки у нас? 16. У нас лідує, напевно, Америка і США. Китай, напевно, на другому місці, бо хтось записав США, хтось записав Америка. Цікаво бачити тут Японію і Великобританію. А чому хтось відповів Китай? Може хтось вірватися в ефір і сказати? Так, да, я відповів Китай, оскільки майже все виробляється в Китаї, дуже багато виробництв зараз в Китаї. Там, я знаю, що дешева робоча сила і... Якби інші підприємства використовуються, і тому їхні. Можемо навіть подивитися на наші там айфони, макбуки, одежу, там написано Made in China, або там, наприклад, якби запатентовано Apple, але зроблено в Китаї. Дякую, Артеме. Досить цікаво, що мені буквально декілька тижнів назад мої магістри десь так само відповідали, чому вони сказали Китай. Добре. А хтось може мені сказати, чому США або Америка? Вони виробляють високотехнологічні товари, які, наприклад, не потребують багато робочої сили людської, там якісь мікрочіпи, мікросхеми, але коштують доволі багато, доволі дорого все ще відносно інших товарів. І я все-таки теж схиляюся до думки, що перший, мабуть, Китай вже зараз, але в США все ще, ну, воно доволі до цього отримувало лідируючі позиції, і зараз воно все ще на гарному рахунку. Ось так. Дякую, Анатолій. Досить цікаво, можна, що ви так... Дам відповідь, да, будь ласка. З приводу Америки, я вважаю, що в Америці дуже дорога, ну, галузь послуг, тобто в Америці виробляють там айтішники, багато коштують, якісь комп'ютерні системи виробляють Windows, той самий. Ну, тобто у цій галузі вони випереджають всіх більш науково. Дякую. Дякую, Денисе і Анатолію, за те, що ви так підтримуєте Китай, хоча Анатолій змінив свою думку десь посередині розмови. Скажемо так, тут дані, я вам зараз наведу, минулорічні. Мені досить цікаво буде побачити дані по відсотку, скажімо так, від світового ВВП на цьому, в цьому році, в 22-му, бо економічна криза, вона, скажу так, мала вплив на більшість країн в світі. Але, як це, боротьба між Китаєм і США за найбільшу частину ВВП, вона тримається вже декілька років. І повірте мені, ви не перші, хто такі сидять в дилемі перед опитуванням Мантиметра і питає, хто ж там тим більше. Але... Як вже сказали хлопці, у випадку з Китаєм це, по суті, дуже велика кількість товарів, дешева робоча сила і це, по суті, як мас-маркет. Але все виробляється там. У випадку з США у них не тільки виробництво товарів, у них ще дуже велика сфера послуг, виробництва товарів військового призначення. І все, по суті, все, що виробляється в Америці, це також вважається як їх ВВП. Тобто, акумулюючи все це, скажімо так, визначення ВВП і дві країни, досить цікаво, що Китай і Америка, вони йдуть поруч. Я зараз трошки збільшу. Китай і Америка, вони йдуть поруч, але по даним минулого року, Америка, вона займає все одно перше місце по частині ВВП. І саме це, по суті, вивчає макроекономіка, і вона описує, чому саме Америка, вона... скажімо так, найбільше в плані виробництва, найбільше в плані технології, розвитку і так далі. На другому місці йде Японія, вибачте, Китай, і на третьому вже йде Японія. Я ще бачила у відповідях, була Британія, на жаль, Британія тільки на п'ятому місці, але теж вона не відстає від усіх своїх конкурентів вище. Але, по суті, дуже цікаво в макроекономіці особливо дивитися на взаємовідносини між двома країнами, або, наприклад, навіть трьома країнами, бо Японія, вона досить швидко росте. І дивитися на те, хто з них має
скажімо так, перше місце в виробництві, світовому виробництві всього. Але, знову ж таки, як я кажу, мені досить цікаво подивитися на дані цього року, саме через і кризу в Китаї, через ковідні обмеження, і так само кризу в Штатах, теж через велику кількість проблем там. Знову ж таки, не можемо забувати про європейські країни, які теж накрила економічна криза за останні, я думаю, десь півроку або навіть рік. І саме це вивчає макроекономіка, і вона дивиться на те, що відбувається між країнами, як одна країна впливає на іншу, які різні фактори виробництва, існують в одній країні і не існують в іншій, чому в одній країні високий ВВП при низькому ВВП на душу населення, як це, наприклад, може бути в Індії, бо це досить велика країна, скажімо так. Всі ці питання вивчає макроекономіка. Вона не стосується рівня фірми, бо фірма акумулює все на рівень країни, але вона дивиться на те, що відбувається взагалі в макроекономіці на більш глобальному рівні. І який вплив, наприклад, мав ковід на глобальну економіку, на економіку кожної країни, на якісь регіони і так далі. І зараз, наприклад, останні, скажімо так, 9 місяців, коли в Україні відбуваються військові дії і війна, у мене студенти і бакалаври, і магістри описують мені вплив саме війни України, яка навіть не входить в якийсь великий відсоток ВВП в країнах Європи, як вплив війни в невеликій країні Україні може мати, який вплив вона може мати на всі інші країни в світі. Саме це, по суті, зараз у мене вивчають мої бакалаври на другому курсі. І саме це, думаю, їм і подобається в макроекономіці, бо трошки треба потерпіти мікроекономіку, і вже можна переходити до макро. У когось, можливо, будуть якісь коментарі стосовно нашого рейтингу країн по глобальному ВВП? Коли будуть відомі результати цьогорічні, може таке бути, що все ж там Штат трошки пуститься і Китай буде на першому місці? Можливо. Знову ж таки, можливо, але у випадку з Китаєм, у них останні декілька місяців були ковідні обмеження дуже сильні, у них дуже впало виробництво, скажімо, всьому, і продажів. Тобто на них дуже сильно якось повпливала їх криза. Тому, можливо, воно якось буде ближче, скажімо так, і, можливо, Китай або нас дуже не дуже близько Штати, або, може, за навіть цього року або наступного року вони стануть вищими за Китай, за Штати, вибачте. Але таке може бути. У нас є показник, наприклад, Японії і Індії, які за останні там 30 років вони просто з якогось низа ВВП і ВВП на душу населення перемістились, наприклад, як у випадку з Японією, на третє місце. Тобто все це можливо, і це вивчає теорія зростання в макроекономіці, до речі, Артеме. Досить цікаво. Ще, можливо, якісь коментарі будуть? А в мене питання є, а у якої країни найменший ВВП? Ох, це, я думаю, це якась африканська країна, яка тут супермаленькою буде. Угу. Напевно, треба такі ще рейтинги зробити. Добре, дякую. Денисе? Я бачила, був вам м'ют. Я готова. Добре. Анатолій? Просто цікаво щодо України до війни приблизно на якому місці ми там, або скоріше, в якому об'ємі у нас була економіка. От ми бачимо навіть Україну, її видно збоку, вона справа від Франції, від Угорщини. Якщо порівнювати Україну зі всіма країнами в Європі, ми були десь на рівні з Польщею. Ну, по суті, ми були нижче, ніж Польща і Чехія по рівню ВВП. Я буквально недавно робила порівняння. Скажімо так, але, наприклад, якщо порівнювати ВВП на душу населення, то ми були навіть трошки вищі, ніж деякі, скажімо так, бідні країни Європейського Союзу, тобто ті, що в Європейському Союзі знаходяться знизу, припустимо, там Чехія, Словакія і
я завжди плутаю Румунію і Молдову, хто з них в Європейському Союзі, Україна була вище по ВВП на душу населення. А якщо ж рахувати тільки по чистому ВВП, то, на жаль, ми були, скажімо так, нижче країн середнього розвитку Європейського Союзу, але все одно ми були навіть якісь роки краще, наприклад, за ту саму Грецію або за ту саму Чехію в якихось параметрах. Тобто до війни, і знову ж таки, у мене правило, що на першій лекції цього року по макроекономіці я розказую, ми порівнюємо все, що відбувалось до війни з Україною, все, що відбувається зараз під час війни. На жаль, у нас обмежений час, тому я не зможу вам повністю розказати про якісь цікаві речі, які відбулись в Україні, якісь прогнози за останні 9 років, але... Це, скажімо так, один з привідів піти на економіку і вивчати макроекономіку України і дивитися, що відбувалося у нас за останні роки нашої, по суті, повні роки нашої незалежності. Я сподіваюся, я відповіла на питання, Анатолій. Так, так, дякую. Ще, можливо, якісь питання? Або коментарі, або ми вже можемо переходити до наших студентів-бакалаврів. Я вже можемо переходити до бакалаврів. О. Поспілкуватися з... Вже зі студентами. Да, так. Валерія, чи хто там у нас з організаторів? Так, дуже дякую. Мені самі прям було дуже цікаво на цьому блоці. Дякую, Юлія, що ви до нас провели такий класний, ну, справді, воркшоп. Я думаю, що всім було цікаво і пізнавально. Я сподіваюсь. Да, бачите, ми навіть в усіх умовах можливих і неможливих змогли це провести. Зараз ми чекаємо, ще поки студенти під'єднаються. У нас невеличке оголошення щодо блоку з IT. У нас, ну, ми щойно дізналися, що викладач наразі зараз без зв'язку. Він не зможе доєднатися зараз на воркшоп, тому якщо ви планували доєднатися ще до нашого блоку з IT, ми дуже перепрошуємо, ми будемо змушені перенести цю частину на наступний, мабуть, тиждень. Можемо зараз з вами вирішити, як вам зручніше, якщо вам був цікавий все-таки цей блок, бо там справді ми підготували щось дуже круте і цікаве, але, от, на жаль, в цих реаліях, ну, ніяк не зможе викладач під'єднатися, тому ми зараз це вирішимо, зможемо зараз зробити невеличку перерву, буквально 5-10 хвилин, поки студенти під'єднаються, і тоді вже будемо, ну, як продовжувати і завершувати. От. Так. Валерія, я швидко, поки тут всі студенти, як там ви їх відправити на 5 хвилин. Дякую вам, скажу так, мені тут вже написали, дякую в чат. Дякую вам за те, що ви приділили час, скажімо так, декілька хвилин економіці. А єдине, що я, наприклад, що я можу тут сам ап, скажімо так, коли я вивчала економіку багато років назад в своєму університеті, мені зараз, порівнюючи з тим, що чому я, по суті, навчаю своїх студентів, дуже не вистачало якихось прикладних речей, які, по суті, я дуже сподіваюся, що Вероніка зможе це підтвердити, принесло навчання в кейсі для моїх студентів. Це дуже, скажімо так, те, що я намагаюся привнести для своїх студентів і навчати їх не тільки теоретичним знанням, визначенням, а також дивитися на більш широкі знання і їх використання в реальному житті. І не тільки в проєктному менеджменті, і не відкритті свого бізнесу. Тому дякую вам за те, що ви приділили декілька хвилин свого часу, вихідні, на цю інтрасесію по економіці. Передаю слово далі. Так, я бачу вже Вероніка тут. Я думаю, що, в принципі, давайте, якщо вам ок, я до учасників звертаюся зараз, можемо не робити ніяку перерву, якщо ви готові далі слухати і спілкуватися зі студентами, то можемо розпочати просто зараз. Що скажете? Можете або в чат написати, або вимкнути мікрофон, якщо вам... На мою думку, готові. Так, я думаю, готові. Я теж так думаю. Так. Супер. Тоді я представляю Вероніку. Вона наша студентка з другого курсу бакалаврату. Будь ласка, Вероніка, рада тебе бачити.
Так, всім добрий день. Я так розумію, це всі майбутні абітурієнти, так? Супер. Загалом нас просили представити наш проєкт волонтерський, який ми заснували на кінці першого курсу. Та зараз я вже дожила до другого, сподіваюся, дійду до четвертого. От зараз покличу дівчат, всі з вами привітаються. 5 секунд розповімо про проєкт. І якщо у вас там будуть якісь запитання, то, будь ласка, питайте. Дайте мені 3 секунди, покличу дівчат. Зараз всі біжать. Привіт, привіт. Привіт. Зараз ще доходять, секунду. Вітаємо. Коротше, так, да, ми майже останні з другого курсу, бо нас, на жаль, залишилося 46. Ми всі волонтеримо в одному проєкті «Тарілка Київ». Я зараз вам розповім трохи детальніше, розкажу про, взагалі, opportunity кше, який надає. Тому, скажіть своє ім'я хоча б. Привіт, мене звати Настя, я також на другому курсі на бізнес-економіці і волонтерю по тарілці Київ. Ярослава. Варіка. Мене звати Тисі, я теж волонтерю в тарілці. Та супер, дівчата можуть піти. Бувайте. Так, я сподіваюся, мені можна шерити. Це супер круто. Окей. Всім бачно? Так. Так, так. Коротше, так, да. Спочатку починаючи з нашої маленької історії. На першому курсі у нас є така курс маленький Project Management. Це означає, що в кінці першого курсу ми мали зробити проєкт. Ми все життя хотіли зробити щось корисне для України, тим паче, що зараз йде війна, дуже багато людей потребують. І ми вирішили створити фудбанк. Такий, це типу така штука, яка надає харчові продукти потребуючим, тобто дітям ВПО, там, волонтерам, військовим і вся така штука. Ми такі, о, крута ідея, пішли в ЦНАП, зареєстрували. Потім мені дзвонять, пані Вероніка, у вас нічого неправильно, йдіть додому. Після цього ми усі просто п'ятьох поняли, що це жесть, що ми ще не доросли, напевно, до цього. Нам краще закінчити навчання і потім створювати щось своє. Але, дяки Богу, нас запросили в інший проєкт, називається він «Тарілка Київ». Можете побачити лого тут, зверху. От, майже та сама штука. Отже, загалом, я не буду вам, напевно, розповідати всю презентацію, бо це нафіг не потрібно, але все ж таки, якщо подивитися, то в нас дуже великий процент в Україні людей, які на межі бідності, і внаслідок повномасштабної війни цей відсоток просто зріс ще у 10%, і у 10 разів, і 7 мільйонів тонн – це просто той процент, який люди викидують у сміття. І просто їжа пропадає так і сяк. Тому ми вирішили створити продовольчий банк, доєднатися до «Тарілка Київ». Ми мінімізуємо відходи, знижуємо рівень бідності в країні і допомагаємо потребуючим. Прикладами чудовими є Тафель. Це така штука загалом у Європі. Я вже мала теж нагоду з ним познайомитися, розмовляла з їхніми керівниками. Вони сказали, що дуже крута ідея створити щось таке в Україні. І загалом дуже круто, що все це почалося, напевно, з кше, тому що це той університет, який дав нам можливість почати щось своє, бо тут, тут мільйон просто opportunities, можливості, і це дуже круто. От список, кому ми допомагаємо, загалом він реально набагато більший, але є і поки як є. Тому загалом, коли ви будете тут, можете і долучатися, бо все буде Україна. Так само в нас є інстаграмчик «Тарілка Київ», кому цікаво, може підписатися. От, якщо у вас є якісь питання щодо навчального процесу або чогось такого, можете мені спокійно задавати, бо я вже бачила, що ви поговорили про економіку з Юлією, і Юлія – це, напевно, одна з моїх улюблених викладачів. Вона неймовірно крута і дуже приємно, що такі, круті викладачі у нас викладають. Тому даю вам слово, якщо щось є. Розумію, що трохи швидко, мабуть, велике навантаження, але ми тільки що провели акцію для дітей ВПО, тобто прийшли зараз діти в університет, бо тут я тут знаходжуся, і ми зробили таку штуку, як таємний Санта, але між дітьми і студентами, і співпрацівниками КСЄ. І тобто всі купили їм подарунки, діти написали листи, і зараз ми все робили, тому так, в мене вже трошки немає сил, і я так нервую. Тому даю вам слово. Мені було б цікаво знати, як ви вирішили, що саме ви йшли ціло напрямовано на економіку, чи це було, як ви вирішили взагалі, що економіка – це ваше?
Дивіться, можу спочатку почати з того, що я не дуже любила школу. Я прогулювала, і школою в мене не було такого взагалі, як економіка. Я все життя мріяла вступати кудись в Могилянку. Все життя. Я вступала в Могилянку, я йшла тут з цілі вступити на маркетинг. Я вступила, але в один день моя мама така: Вероніка, пішли, подивимося, КСЄ. Ну, така прикольна штучка, я побачила рекламу на Фейсбуці. Я така, ну, я поїхала. І просто в останній день я розумію, що це моє, це круто. І я дивлюся, які є програми, тобто це економіка, а потім економіка і великі дані. Тобто я там зараз на економіці, великі дані і тільки програмування. От щодо економіки, загалом мене, напевно, ніколи вона супер не цікавила, але коли я почала спілкуватися з Юлією, почала спілкуватися з викладачами, була на Welcome Day, я зрозуміла, що ну, це крута штука, і я завжди шукаю, де є вибір, де є такі чойси, де є знову такі можливості, куди я можу піти далі. І, напевно, це одна з тих штук, економіка, яка надихає мене робити щось там далі вперед. Тому я обрала економіку, але тим самим обрала програмування. І тобто це дуже круто, що КСЄ дає можливість нам бути і там, і тут. Тобто вдвох відразу у всесвітах паралельно. Бо хто б міг подумати, що економіка може пов'язатися з IT ще 10 років тому. Але так і є. І ми всі майбутні люди, які будуть це створювати надалі. І у мене є питання. Ось щодо вашого волонтерського проєкту. Як ви плануєте взагалі в майбутньому розвиватися? І що зараз, на якому ви етапі? Ми сьогодні вже прописали статут асоціації трьох тарілок, тому що ми вступили в організацію, яка вже існувала з 21-го року. От, але там було тільки дві координаторки. Одна з яких зараз в Німеччині, а друга в Америці через повномасштабну війну. І в Києві тільки 5 дівчат, тільки тут так ще, і ми тут все робимо. Але ми спілкувалися, є ще тарілка Львів, яка вже давно працює, і тарілка Херсон, де ми теж паралельно волонтеримо, бо дуже складна ситуація зараз в Херсоні, стріляють кожен день, коротше, повна жесть, але ми намагаємося робити все, що в наших силах, і навчатися, і допомагати людям, бо це дуже круто. І зараз ми зробили, я ж сказала, прописали статут, асоціація трьох тарілок, будемо виходити на міжнародний рівень. Ми вже маємо партнерство там з Тафлем німецьким, так само багато з польськими фудбенками. Вони будуть надавати нам як і фінансову допомогу, так і моральну допомогу розвивати всю цю штуку тут в Україні, і щоб в кожному місті була така маленька тарілочка, яка мала ну, давати хоча б їжу, ліки таким людям, які зараз переселилися через повномасштабну війну. Дякую. Маю питання. Я правильно розумію, що тарілка, ну наш аналог, відповідно, фудбенку, тарілка, це як такий аналог гуманітарної допомоги, але ну, не від держави, а от, від волонтерів. Від людей, які не байдужі. Так, це тільки від волонтерів, і ми трошки намагаємося теж залучати студентів, в кого є вільний час, в кого є своє бажання. Тому що наразі, на жаль, в Україні в нас дуже слабко розвинута така державна допомога для людей і всі ці штуки. Тому ми намагаємося вийти з ними на зв'язок, тому що у Львові, наприклад, це все залежить від міста, але у Львові дуже швидко було знайти локацію, де ми можемо роздавати їжу. А в Києві це супер складно. Це супер складно. Зараз нам десь шукають на Троєщині якийсь склад, де ми можемо поставити хоча б холодильники і там видавати людям їжу. От. Але дуже добре, що, наприклад, якщо держава, нам, вона намагається допомагати, але зараз і війна, і багато грошей йде на всі різні фронти. Тому дуже круто, що маленькі підприємства, магазини, всі такі мережі, ті, хто надають теж волонтерську допомогу, допомагають таким організаціям. І тобто таким самим чином ми десь розвиваємося. Отак от. У мене є питання відносно навчання. Ну, а наскільки складно відносно от, ну, на першому курсі відносно школи, до прикладу, оцей перехід? Я можу сказати, що використання суто шкільної програми для мене було тільки в першому курсі першого терму. От тому я завалила математику, тому що я її не вчила в школі. Мені було трошки складно, але ну наразі все є добре. Ще мені закрило всі дірки, які в мене були у школі. От складно навчатися. В кожному університеті складно. Що тут, а що в Могилянці, що ще в Шевченка або будь-який інший університет, тому що якщо у вас є бажання навчатися і ви хочете це робити, то ну я відразу можу сказати, що буде складно. От, але ну це всім потрібно. Це наше навчання, це наше майбутнє, і ми намагаємося якось себе розвивати, аби дійти до нашої цілі, які ми там ще з дитинства собі казали, бути космонавтом, бути поліцейським, економістом або айтішником. Тому так, але дуже приємно, коли дуже круті курси. Мені дуже подобаються люди, бо я дуже хвилювалася, що я прийду сюди, і тут будуть і мажорчики, щось типу такого плану, і все, я одна. Бо я йшла в Могилянку там потусити, поночатися, щось таке. А тут, ну, загалом не так.
взагалі всі, прям ну абсолютно всі мої друзі тут хочуть навчатися, всі йдуть до цілі, і типу, це дуже круто. Тому з одного боку складно, але з іншого боку, дуже легко, коли тебе підтримують такі люди і підтримують, що адміністрація. З нами роблять зустрічі, підтримують відомі люди, які приходять до нас розповісти про своє життя, щоб ми повчилися на їх помилках і просто йшли далі. Тому так, да, якось так. Також є ще одне питання. Чи сильно ви відрізняєте, можна сказати, яке ще є від інших університетів саме в плані реалізації ідеї або ну, саме студентського життя? Тобто, як на вашу думку? На мою думку, 100% КСЄ відрізняється від будь-якого університету тут в Україні, бо, по-перше, це приватний заклад. Як ми знаємо, по досвіду приватне – це завжди краще. І ну, тут навіть питання не в грошах, бо це наше майбутнє. От, але, наприклад, я знаю, що є УКУ у Львові, і вони теж дуже круті, але тут в Києві, в столиці, мені, ну, я дуже рада, що така штука є, і мені не треба їхати, наприклад, від сім'ї супер далеко, бо я дуже до них прив'язана, що я тут в Києві. От, тому навчання, я вже порівнюю, які мої друзі в державних університетах зараз знаходяться, ну, там відбувається іноді, ну, супер жесть. Іноді, тому що викладачі такі, ну, щоб закрити зачет з фізри, будь ласка, 300 гривень мені, або вентилятор, будь ласка, на літо. Якось така штука в нас, такого абсолютно немає. Всі, ну, це дуже круто, і мені дуже все подобається, тому суд навчання, ну, це напевно, найкраще реально в університеті і в країні, що може бути. Це КСЄ по навчанню 100%. А щодо студентської організації, ми все робимо зараз самі, тому що я другий курс, у нас є перший курс і є магістратура. Ми намагаємося розвивати якісь клуби. Я створювала в минулому році арт-клуб, тобто ми там дивилися на мистецтво, пили чай, щось там такого після пари, якось так розслаблялися. Також створювали дебатний клуб, ми розвивали свої всі такі ораторні навички, і нам дуже круто допомагають і віце-президенти, і президенти КСЄ, і це дуже круто. Тому ще раз кажу, що навчання тут ідеальне. А студентське навчання і, боже, навчання, студентська вся штука, ми її розвиваємо самі, це дуже круто, що в нас є така можливість, бо нас всі підтримують. Зараз будемо писати, до речі, статут самоврядування. Магістратура хоче написати його до нового року. Ну, подивимося, як воно буде, щоб ви, коли прийшли, мали хоч щось з чого починати, як створювати маленькі клуби, як йти далі. Якось так. Що би ви порадили робити абітурієнтам, 11-класникам зараз, аби на першому курсі і подальшому навчанні в КШЕ було легше? Тобто якийсь базу, фундамент, що робити зараз? Ну, наприклад, я не знаю, чи зміниться у вас трохи програма, тому що програма загалом змінюється кожного разу, тому що ми, як взагалі, перший курс був експериментальний, зараз знову змінюється програма, але, напевно, я раджу просто бути тим, ким ви є, тому що це найважливіше, бо я намагалася бути не цією людиною на першому курсі, намагалася якось перекласти свої знання і показати, що та ні, я вчила математику, тим самим я списувала на деяких тестах. І це, ну, це було не круто, тому що зараз, ну, коротше, академічне причастя – це супер важливо, тому, по-перше, вам раджу всім бути тим, ким ви є, і намагатися відповідати за всі свої такі штуки. От, а щодо шкільної програми, то не можу сказати, що мені супер допомогло ЗНО в тому плані. Цього року був наче якийсь інший тест, але навчання, навчитися тут. Все, що вам треба, це прийти сюди, показати свої документи, сказати, це мій університет, я себе відчуваю тут, і бути тут далі, і намагатися розвиватися кожен день в цьому прекрасному університеті, бо він реально чудовий. А якщо можна, так? Да? Питання щодо навчання, да, дякую. Ну, на перших порах, мабуть, важче через об'єми інформації, чи просто через якийсь незвичний формат, можливо? Давайте так. Я вже набагато не відповідала. Я зараз покличу дівчат, всі під'єднаються, тому що я зрозуміла, що я з першого курсу одна. І от ви почнете з цього питання, і може дівчата відповідять, окей? 5 секунд. Круто. Да, поки Вероніка зараз кличе інших дівчат, я можу сказати з нашого такого боку, що ну от щодо підготовки, якщо вас цікавить більш практичні складові, ми будемо проводити підготовчі курси з математики, економіки, IT, можливо, ще з англійської, бо якщо ви знаєте, у нас англомовне навчання з другого курсу повністю,
Тому ну, ми хочемо вам допомогти підготуватися до цього. Відповідно, ми ще будемо про це анонсувати. Скоріше за все, це буде в онлайн-режимі. Буде цікаво. Ми вже проводили їх минулого року. Можливо, хтось чув, може, навіть відвідував. Але якщо вас цікавить, то завжди можете звернутися до нас. В принципі, будемо ще анонсувати і зможете з нами підготуватися. Тобто, це а коли ви плануєте це запровадити? Ну, взагалі, орієнтовно ми планували десь на кінець зими, на весну. Будемо ще дивитися по якби загальнополітичної ситуації, щоб не було там да, якихось екстрених повних блекаутів і так далі. Але ну, можливо, навіть раніше почнемо, якщо ви там бачите в цьому потребу, відповідно, ми її теж побачимо з вашого боку, зможемо навіть раніше запустити. От. Тут вже купа студентів прийшло, це круто, тоді я передаю їм слово. А що казати? Може спочатку задати да, питання. Питання, ми якраз сіли відповідати на них. Повторювати чи як? Щодо навчання, важко на перших порах через об'єми інформації чи просто через незвичний формат? Ну що? А це напевно, краще запитати нашої першокурсниці, так? Вона вам зараз розкаже. Чесно кажучи, я коли вступала в КСЄ, я думала, що це буде прям хардово, важко, але вся структура і взагалі вся програма побудована дуже добре. Вам прям все пояснюють, все розжовують, і якби немає таких моментів, що щось не зрозуміло. Тому мені особисто на початкових етапах ну, прям, я б не сказала, що складно. Треба навчатись, ми знання здобуваємо, як нам казали, але все добре, мені особисто прям дуже подобається. Ну, насправді це залежить від того, яка ви людина. Якщо ви активна людина, то вам буде легше. Якщо ви така, яка ну, не сильно пристосована прям до комунікації, до активності, то вам буде складніше. Але ви можете це виправити. Так, всі викладачі йдуть на контакт без питань, там задаємо питання, якщо щось цікавить, пояснюється все. Для цього в нас є office hours. Тобто, якщо в нас є питання по темі конкретно якісь, які ми не розуміємо, ну, наприклад, сам розбираюся з темою, я її не розумію, то я приходжу на office hours, власне, викладача, задаю йому питання, і він тобі пояснює окремо. Індивідуально. Так. Це, власне, про індивідуальний процес навчання. Це все залежить від вашого відношення до навчання. Яка у вас ціль, по-перше? Ви хочете просто навчатись, проходити прохідний бал 60, або ви хочете бути в рейтингу, або ви хочете бути в найкращих. Тобто це вже формує вашу мотивацію і ваш об'єм роботи. Так, до формату можна пристосуватися. Якщо ви вчитеся, ви будете успішні. Якщо не вчитеся, ну, вибачайте. Ну і треба проходити визначеними, чому ви тут, яка ваша ціль, тому що потім, ну, типу, ви будете вчитися. Без цього важко. Так, ви просто будете не розуміти, для чого це все. І для чого вкладати свою силу. Так. Дякую. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, як саме відбувається переходження з української мови на англійську? Тобто, як взагалі ця адаптація? І чи готують вас до самого цього переходу? І як ви саме почуваєтеся після цього? Ну, щодо першого курсу. На першому курсі у вас буде загалом навчання українською, але протягом всього року у вас будуть всі матеріали англійською мовою, тобто ви будете пристосовані до термінів математичних, економічних. Також у вас будуть ще заняття англійською, які будуть да, залежно від рівня, тобто вас будуть розгруповувати по групах англійської мови і вас будуть вирівнювати приблизно на один рівень мови. І тобто ця адаптація проходить протягом цього року, і коли ви перемикаєтесь з другого року на англійську, це взагалі не складно, бо ви повністю знаєте термінологію, ви пристосовані до англійської літератури, до об'ємів і все ок. Навіть якщо ви... Добре, дякую. У мене є питання, просто якось швиденько. А чому ви брали економіку? Так, ми сміємося, бо це важливо. Чи ми завжди сміємося з того питання? Ну,
Я обирала, наприклад, бо я люблю математику і англійську, а тут якось це воно змішано, тобто економіка – це ближче до математики, англійське навчання, тобто це формував мій вибір. Ну і плюс, наприклад, програма «Бізнес-економіка», вона більше пов'язує бізнес. Якщо ви зацікавлені в менеджменті бізнесу, да, то це більш підходить, це більш не про економіку, а про бізнес-адміністрування. В моїй минулій школі, власне, навчальному закладі, ми проходили курс підприємництва, і, власне, мені сподобалась тема також бізнес-економіка там, і, власне, тому я її обрала саме на тому. Я більше обирала заклад, а не спеціальність, але чому саме ця спеціальність? Тому що вона дає для мене дуже гарну базу, яку я зможу використати у різних професіях. Так, так. Підґрунтя для багатьох проявів себе. А як ви вибрали, як ви дізналися про КШЕ, як ви саме вибрали цей університет, і, можливо, з якихось інших ви вибирали, чи це було якби один цілеспрямований навчальний заклад, і до якого ви прагнули, і це була як ваша мрія? І з чим порівнювали, з якими закладами порівнювали? Власне, ось я і Маша, ми навчалися перед цим в Українському аграрному ліцеї, знаходиться в місті Умань. І до нас приїхали, завітали такі гості, як Тимофій Милованов і Єгор Стадний. І Марія Резник. Так, і вони нам презентували цей навчальний заклад в проєкті ще. Ми зацікавилися, дуже зацікавилися тоді, перечитали цю всю програму, задавали їм запитання, вони нам більше докладніше розповідали про це все. І я навіть, якщо чесно, то я навіть не обирала. Вони презентували його ще навесні. І, якраз я вже знала, що я хочу вступати навесні саме КШЕ. Я не обирала між державними будь-якими закладами, якщо я знала вже, що я сюди буду поступати. Ну, а я ще з'їздила на День відкритих дверей і зрозуміла, що це точно мій заклад. І є тут китайський ресторанчик, де власне, так, я би бачила, я дуже смачно. Увага, увага, дві повітряної тривоги. Так. І дізналася. Я ж тут була на Welcome Day, а я обирала більш КШЕ і Інституту міжнародних відносин. Я туди навіть пройшла, і мені звідти, навіть на бюджет, мені звідти дзвонили, де ви. А ти сказала, що? Я сказала, щоб вони на мене просто не чекали. Вони були дуже здивовані такою моєю поведінкою. Але я чую звідти дуже погані відгуки, тому я не пожаліла. І особливо зараз під час війни, під час ковіду, коли ми ще вступали, там був ковід, епідемія ковіду, хоча ми навчалися, у нас не було ніяких карантинів. Тобто, якщо ми хворіли на ковід, ми залишалися вдома. Але ми працювали онлайн, дистанційно. Тобто, а діти, які, точніше, студенти, які не хворіли, вони навчалися в будівлі КШЕ. І зараз війна, і ми навчаємось тут, і я вважаю, що це дуже великий період. Так, у нас нічого не спорить. Не ковід, не війна, ми все одно навчаємося, навіть коли ракети літають, ми пишемо українські екзамени. І в цьому є плюси, бо якщо ти дивишся на людей, які зараз займаються онлайн, дистанційно, в КІМО, Шевченко, і вони просто реально біжуть звідти, вони хочуть тікати, бо воно не цікаво. Воно не інформаційно якось, дуже багато інформації і немає взагалі ніякої комунікації з людьми. А це дуже головний фактор. Так само у нас онлайн-навчання в минулому році почалось 24 лютого, а до цього ми вчилися всі на офлайні. Так. Да. Так, і ще дівчата згадували про укриття, у нас воно достатньо велике, і туди вміщується як і перший, другий курс, і іноді приходять MBA, магістратура, працівники КШЕ, і ми всі там навчаємося, проводимо пари, тому нас не спиняє тривога, просто в укриття, і все продовжується. От. Можливо, ще питання? Я знаю, що КШЕ дає можливість навчатися і на бюджеті, і різноманітні знижки. Чи ви якось користуєтеся цим? Тобто ви, я думаю, всім прагнуть якоїсь знижки навчатися на бюджету, але наскільки це реально? Там... Це реально. Тобто це просто ти викладаєшся на всі 100, стараєшся... Так. Потім виводиться рейтинг, і відносно нього ти отримуєш знижку на навчання на наступний семестр. Досить реально, практикуємо. Ну, наприклад, у нас ми перші
ми вже другий курс, і в нас не було бюджету, в нас тільки знижки, і да, в нас дуже багато людей, які отримують знижки. Мені здається, навіть буває таке, що прям 20-ку отримує. А в першому курсі зараз є і бюджетна. Так. Да. Там є знижки і бюджет. У нас бюджет і знижки є на кожній спеціальності. Да. Добре. А якщо ось, ну, там брати там ці ЗНО, НМТ, тобто тут це дуже важливо, тобто ці критерії йдуть саме від, скільки ти добре здав то ЗНО і тебе відбирають, чи... На знижку? Чи на що саме? Ну, там я дивився вступ, тобто там ці, хто поступив і так далі, я бачу, що там є люди, які вступили із невисокими балами, і з високими, тобто як це взагалі критерії ці підбору і результати самих екзаменів випускних? В нашому наборі я не скажу, що на це був прям якийсь нахил, бо самі розумієте, це був перший набір, і очікувати там 200-200-200, поки люди ще не зрозуміли, яке це Боже проведіння, а не заклад. Не варто, але ну взагалі підхід досить персоналізований до вступу, особливо зараз. Адміністрація дивиться, кого вона обирає в їхній університет. І навіть якщо ви вступили, це не факт, що вас, наприклад, не попросять піти з нього, якщо ви нічого не робите. Я мовчу про те, якщо ви списуєте. От я хотіла додати ще до Ані, тобто бал – це, власне, ну там бал ЗНО, НМТ – це, власне, для вас провізія того, наскільки ви гарно знаєте предмет. Тобто, якщо ви вступаєте сюди, не знаючи, наприклад, предмет, ти або його дуже швидко підтягуєш, і, власне, йдеш вже з іншими дітьми, студентами. Або, якщо ти не вчишся, то, власне, ти можеш йдеш на плані. Це залежить від вашої цілі. Якщо ви хочете зараз вступити на бюджет, то так, потрібні високі бали. А якщо у вас ціль просто, наприклад, протягом там терміну отримувати знижку, якщо ви на неї цілені, то тут не в ЗНО справа. Це залежить від вашої вчитості, вашої мотивації. Як сильно ви навчаєтесь? Тобто тут ЗНО не взагалі не важливо. Це знання, які ти отримаєш тут. Ще хотіла додати, що КШЕ – це не той заклад, в який ти можеш прийти і просто, ну знаєте, так пересидіти ці 4 роки. Тут так не вийде. Не будете працювати, вас можуть відрахувати. Або спишете, дивіться, яке правило. Якщо один раз писали, то ви отримуєте попередження, вас тут, наприклад, розмова, так, можливо, якась комісія буде, анулюється або тест, або повністю курс вам прийдеться перепроходити. Якщо другий раз списуєте, то, будь ласка, покиньте цей заклад. Скажіть, а які ви бачите перспективи розвитку вас як економістів після закінчення цього закладу? Вже з другого курсу в нас має влітку початися практика. Практика в будівлі КШЕ на різних напрямках. І от, власне, почнемо з другого курсу. На першому курсі в кінці курсу ми організовували осьмилітку. Ми організовували самі проекти. Це волонтерські були проекти, громадські проекти, націлені на це. Бізнес-проекти. А з другого курсу ми маємо вже починати практику. І чи розказували вам взагалі про практику, чим вона вам допоможе, і взагалі які знання і в практиці, як ви будете їх використовувати? І після зимових канікул нам має презентувати цей форсадник, власне, ті напрямки, в яких ми хочемо себе обрати, ми будемо вирішувати, і коли в нас створиться студентське самоврядування, через них ми будемо дізнаватися про вакансії. І будемо пробувати себе, тобто в різних напрямках. Тут вакансії, власне, тільки в КШЕ дуже багато. Це вже про практику в КШЕ, а ще буде стажування. Тобто це просто нам будуть пропонувати роботу саме в будівлі КШЕ, допомагати. Ми вже ближче, як сім'я, і нас навіть краще обрати, ніж кого із вулиці. Ще буде стажування. Це було прописано, коли ми вступали, і так воно буде в кінці другого курсу. І третього курсу, мені здається. Ага. Четвертого теж. Так, після кожного року. Навіть в кінці першого нас брали в проєкти деяких, хто хоче. Якими зараз займається КШЕ, я, наприклад, теж там була, робила якусь роботу для проєкту. Навіть зараз іноді буває, там на пошту надсилають якісь пропозиції. Чи інтернів шукають. Тобто це все відбувається в процесі. Так, просто питання, чи ти зможеш знайти час. Так, чи можеш. Так.
Таніка, наступне питання. Да, є питання з чату. Ось, тут є два. Перше – це ви навчаєтесь на різних спеціальностях, але проєкт організовували разом. Чи протягом всіх років навчання усі економіка і великі дані, бізнес-економіка є об'єднаною групою? Протягом першого і другого курсу економіка і великі дані, і бізнес-економіка, вони націлені на одні предмети. Вже далі буде більше розгодження. Все більше і більше ви розгодуєтесь. Трошки розійдемося, але бікдата і, власне, бізнес-економіка, вони досить схожі, але все одно дисципліни є різні, бо на бікдаті більше націлено все ж таки на аналітику. Тобто, з даними. Перший і другий курс ми маємо, тобто, проекти разом робимо, їх виконуємо, а надалі це вже... Так, але чим далі, там вони різні. Добре, дякую. І друге питання... Окей, є ще одне щодо англійської мови. Ось, чи важко було сприймати матеріал англійською, перейшовши на другий курс? І чи немає відчуття, що можеш продемонструвати знання ширше українською? Це актуальне питання, мені здається. Наприклад, я вже просто не могла дочекатися другого курсу, бо я вже хотіла нарешті англійської мови, тому що... Ти якби сидиш, робиш домашку на першому курсі, це все англійською мовою прописується, і ти маєш це все пояснювати українською, і я така, мені це дуже важко, тому що я не знаю, як це зробити, а англійською вже просто якось воно вже рідніше, я не знаю. Ну, можливо, просто те, що я знаю англійською, мені не треба було там повторювати граматику і так далі, тому мені з цим легше. А є люди, які їм важче, тому да, може ти от, я хочу, власне, розповісти про свій досвід. У мене було погані знання досить з англійською, але впродовж першого курсу я їх підтягнула. І наразі ми навчаємось повністю англійською. І, наприклад, якщо я маю, у нас вся література також підготовки до предмету, власне, йде англійською мовою. І от я перечитую просто всю літературу, власне, на предметі самому сиджу, там, якщо щось з перекладачем, це без питань. Там на тестах вже, ну, вибачте, але я маю знати всі терміни для того, аби використовувати їх і, власне, писати англійською мовою. Але впродовж практик, лекцій, тобто без питань, я приходжу, там задаю питання, якщо мені потрібно, перекладають викладачі мені. Тобто я просто попереджаю, що от в мене такі трохи проблеми з англійською і все. Але я думаю, що якщо англійська нульова, то це буде дуже складно. Буде викликати проблеми. Ну так. Я вважаю, що ті, що ну я випробувала з англійську, і насправді треба постійно себе переборювати. Це по-перше, по-друге, в тебе набагато більше роботи, бо ти маєш це все перевести, все це вивчити. І ну це залежить від твого рівня. Якщо ти погано знаєш, ти не такий рівний, як інші в чомусь. Для того якраз перший курс, щоб підтягнутися, да. І типу не втрачайте час. Треба працювати. І так, да, і немає часу на розпачку. Тобто ви прийшли зараз, і ви працюєте. Вас дуже приймає. І мені здається, що вони вас трошки налякали. Англійську справді, ми вас знали. Так, ну я просто навіть не здала СНО з англійською, я можу вам так сказати. А зараз я більш-менш вільно спілкуюся, і все добре, тому що вже мене підсунуло. Тому, ну, це збиралося. Ну, так, складно трошки, ви тобі, але я не так знала. Добре. Так, є ще одне питання. Чи плануєте ви та чи буде вистачати часу з третього курсу починати паралельно працювати? Тобто навчатися і паралельно вже працювати? Ось на днях ми мали розмову з Єгором Сапитим, і він нам говорив, власне, що вони готові до того, що студенти, вже вступаючи на другий курс, переходячи з першого на другий курс, вже ну такі в нас обставини, що в нас йде війна, і ми вимушені працювати всі зараз. Тому от, власне, Єгор нам говорив про те, що будуть шукати для нас в будівлі роботу, ну тобто будуть запропоновані після того, як буде презентація самоврядування студентського, через них буде будівля ще зв'язуватися і видавати вакансії, а студенти, ті, які потребують, вони будуть шукати, власне, через студентське самоврядування собі вакансії тут. Чи буде ця робота по професії?
Ну, так. Нам всі пропонують такі. Тут, якщо буде, то так, це буде, нам казали, або в подібному фонді, або в аналітичному центрі, або в самому QCA Institute, тобто бути як координаторами, якось допомагати щодо навчання. Навчального процесу. Але в нас є люди, які є залучені до роботи ще з першого курсу, наприклад, є дівчата, які вчителі англійської та німецької мови, але тут трішки їм важко пов'язувати це все. Вони пропускають пари іноді, і іноді це буває погано, бо в нас якісь програми ставлять присутність на парах обов'язково. Тобто це іноді буває, це пов'язано з англійською. Але це перший курс. Да, взагалі Єгор казав, що стратегія розкладу націлена на те, щоб він був більш гнучкий. І на третьому, четвертому, я дивилася нещодавно за програмою, там вже більше як по два предмети, третій вибірковий, для того, що можна буде так підлаштовувати, щоб це було зручно. І з часом, типу, все було нормально. І також виросло, що в КШЕП вважається на високому рівні студентська доброчесність. Якщо ви помітили, що хтось із ваших друзів списує, що якби викладачі радять робити в такому випадку? На сайті. У нас був мотиваційний лист на цю тему. Я просто дивився питання, то мені самому цікаво, що як би ви відповіли, що би ви робили? Якщо чесно, мені не довелося робити, щоб хтось писав. Ну, бо якщо ти пишеш екзамен, ти просто повністю сидиш і пишеш. Ти такий шокований, що? Так, часу навіть не вистачає про те, щоб замислитись, там, списати в когось або піду. В нас стояли камери на мітермах, тобто мене ще не шокувало, що ми десь транслюємося. От, і часу, типу, дивилися, хто списує, от, і... Контролювало, що це дуже стильно, і робили одночасно три. На там ми стояли. Не встигло випадатись від телефону, як його вже. А що ви написали? Що ви написали в мотиваційному листі? На це запитання. Тобто ви сказали, так, я здам, чи написали? Чи написали? Кстати, Єгор. Ми писали, чи ми списували в школі, і ми розбирали причини, чого ми списували, і аналізували, як ми можемо уникнути. Ну, я писала, що я списувала в школі, так. Але КШЕП прям відбуває відразу це. Тобі просто не має часу навіть списати, бо якщо ти знаєш, то ти напишеш, тому що буває таке, що мало часу на тести, і ти повинен просто всі свої знання, і в тебе немає навіть якоїсь думки, щоб десь потягнути руку, кудись подивитись, бо навіть часу немає. Але все одно список. Те, які знали, ловили нулі. Я наприклад, з IT. Ну, вибачте, знаєте, коли вчишся дуже добре завжди, а потім приходиш IT, вибачте, думаєш, о, господи, зараз. Взагалі, чи складне воно? IT. IT? Для мене було складно. І тому з'явилися спокуси якось списати екзамен з IT. Ну, отримала свій нуль, будь ласка. Більше не хочеться. Я, наприклад, не склала IT, я його переслуховувала, тобто я заплатила ще раз гроші і переслуховувала в цьому курсі, з першого курсниками. І я хочу сказати, що наша програма була важча, тобто як це все будується? Є ще фідбеки, які ти даєш після кожного курсу, ти говориш, що тобі сподобалося, бажано їх заповнювати, тому що їх треба заповнювати, бо потім формуються типу розклади, можливо, програми для інших курсів і трохи полегшується. Бо я зараз порівняла і нам найміліше і так далі. Тобто так складно, як було на мові буде. Програма адаптується під нових студентів. Навіть в першому курсі, що після нас вона трошки інша. Ну, базуючись на нашому досвіді, деяких викладачів змінили, тому що вони нам сподобалися. Треба просто розуміти, що наступного року, коли ви прийдете, ця програма знову зміниться. Кожного року вона вдосконалюється і змінюється, так як наш світ теж змінюється. Тобто, IT воно тільки
Ну, на яких курсах, на яких програмах є IT? Тобто IT і на чому, на чому, на якій ще програмі? Спочатку є не всі. На всі, перший, перший, другий. Тобто бізнес-економіки зараз вже на другому курсі, вже на першому курсі ті, що прийшли, у них вже IT іде два місяці, ой, два місяці, два терма, а Big Data там, ну, якщо, наприклад, в минулому році Big Data було два терми, бізнес-економіки один, то в цьому році вже, напевно, буде як два терми бізнес-економіки і Big Data три терми, скоріше за все. Хоча, ну, ми не знаємо, що там в першому курсі, бо ми, ну, ми ж з ними не вчимося, тому нам дуже складно відповідь на це. Але спочатку є у всіх. Наскільки складно взагалі воно IT, якщо у тебе немає такої сильної бази? Якщо ти поступаєш на бізнес-економіку і ти погано знаєш IT, там не знаю, буквально з нуля, то ви всі з нуля. Дивилися відео на YouTube, що ти тільки наречив, типу, писали їхні там в Телеграмі, я просто дуже багато разів зверталася до них, типу. Але скласти курс можливо. Да. Я склала навіть зі своїм нулем за екзамен, да. Тягнула. Я склала на 61 хір 60, але це важко, але це реально. Тобто вам викладачі допомагають, ви можете завтра прийти на офісні години, зв'язатися, вам допоможуть, тобто це реально. І навіть на другому курсі в нас зараз знов IT, ми на бізнес-економіці, і в нас зараз на статистиці ми працюємо з Art Studio. Але це так, знаєте. Ми депресуємо другого разу, це вже не так. Складно, тобто буде легше. Просто треба зрозуміти, що зараз 21 вік, століття, да, століття, і, ну, без комп'ютерів нікуди, Excel це вже нікого не вразить, і зараз, ну, навіть на бізнес-економіці, на другому курсі в нас є IT. І там навіть у нас екзамени різні були для тих, у кого гірша ситуація, для тих, у кого краще, не сильно, Не лякайтеся. Але треба просто теж враховувати, що зараз у нас IT це так, як, ну, не додаткове, але як екстра пари, по яких ми не маємо там повністю ми окремо як предмет проходимо. Ми просто це іде як частина статистики, і ми просто маємо зробити там. Ми вчимося, ми там розглядаємо, як те там зробити те в Art Studio, а потім ми маємо просто разом здати проект. Тобто, а ви розумієте, ну, треба розуміти, що проект разом зробити це набагато легше, ніж зробити щось самому. Тобто на основній частині статистики ми вчимо матеріал, власне, там що таке середина, наприклад, і потім на AR, на практиках ми застосовуємо ці знання, як що візуалізувати це в програму забезпечення. Все. Да, курс IT покращили, я думаю, що вже покращили. Тому студентоорієнтована програма зараз. Вона завжди, вона в всіх курсах, вона більш студентоорієнтована, тобто намагаються зробити все так, щоб вам було краще. Все. Тобто IT на економіці – це більше все-таки про користування програмним забезпеченням, ну, освоєння його функціоналу, а не про програмування, на щастя. На першому терміні, на першому курсі, коли ми приходили, у нас була, у нас для всіх один, так? Так, для всіх один, от, просто база. І під нашу IT. Були ж ті, ну, якщо ж ти на топ-перт вступили, то тобі ж потрібно. А от вже на другому курсі, вже на коли ми вчимо статистики, власне, і ймовірності, то тут вже ми використовуємо, власне, для свого напрямку, це для яких це вчити айтішників, ми з ними взагалі. Так. Тільки на математиці, що так, разом, так. Бо у них вже взагалі це інші предмети. Ні, просто я підозрюю, що, наприклад, на курсі про Big Data, чи як він там називається, ну, ви, скоріш за все, будете працювати, ну, відповідно, ми, якщо вступимо теж з базами даних, і там, скоріш за все, потрібно знати мову програмування цих баз даних, якось так. Так, у нас буде більше програмування. Наприклад, у нас Big Data йшла далі в IT, ще на першому році. Ще на першому курсі. А ми на бізнес-економіці, в нас був вступ до підприємства. Так. Те, що я казала, в нас було один IT, а в них було два терми. Це і вони там проходили, мені здається, C++ і Python. Вони паралельно вчились. Ну там все було. Все було. А ми на бізнес-економіці, в нас був вступ до підприємства.
О, і ще я хотіла сказати, тому що я пішла на другий терм в першому курсі, я поступала на бігдату, от, але я зрозуміла, що типу, IT це не моє, я хочу більше підприємництво, і я змогла перейти на програму і продовжувати, типу, вже числюся, що не економіці, не бізнес. Чи була це проблема перейти з однієї спеціальності на іншу? Чим раніше це зробити, тим легше буде. Чим раніше, ну, типу, ти менше втрачаєш свого курсу. Тобі не треба проходити переслухові якісь предмети. Цей вступ якраз для того, щоб ти зрозуміти. Так, це перший терм, ти розумієш, тобі подобається, не подобається. Хоча ще навіть після першого року навчання буде набагато легше перейти, ніж вже там після. Тому що однакові предмети, однакові, так? Ну, в більшості так. В більшості йдуть однакові. Бо вже якщо зараз брати, то там в IT дискретна математика починається, а ми вчимо і на алгебра це перший курс. А, там вже. Там просто вони зараз вчать дискретну математику, а ми вчимо статистику. Ну, різниця ж відчувається. Ось, поступаючи на бізнес-економіку, ви говорите, що у вас був просто ноль з IT, ну ви все одно вицінили. Тобто це не так складно, якщо... я маю на увазі, ви самі більше працювали, чи все вам, якби викладачі, все допомагали, все робили? По поличкам. По поличкам нам ніхто не розкладав. Треба самому подивитися до чогось, але зараз не розкладаю. Ти просто вчишся ще, як правильно гуглити там ці всі айтішні. Просто, як казали айтішники, все, що вони пишуть, вони спочатку гуглять в інтернеті. Нормально, витягнути з нулею. Хоча все одно добре, не переживаєте. Так. Ну тут розуміє, не справді, що у вас буде підтримка один одного. Не розумієте щось. Не скільки у вас на потоці людей взагалі? Зараз? 46, напевно. На першому курсі. Ой, на другому курсі. Але було 100. Ні, було менше, 90. 200, ну 90, просто війна, багато, ну, пішов або пішла, але на першому курсі скільки набрали? 90. Ну, багато ще з другого курсу взяли академію відпустку собі. Так. Академію відпустку, або ж просто зрозуміли, що це не їхній напрямок навчання. Різні випадки, але цьогорічний перший курс в зв'язку з війною, то він був менший? Тобто менше людей подавали документи і поступали? Чи, ну, порівнюючи, кількість людей на другому курсі зараз і кількість людей на першому курсі? А ми не маємо таких даних. Я можу сказати, як представник відділу набору студентів, у нас, ну як, ми набрали трохи менше людей, ніж минулого року. Але відповідно все одно бачите, тобто дівчата кажуть, що зараз навчаються 46 на другому курсі, тобто ну саме навчаються на другому курсі менше, ніж на першому, тому що через війну багато хто поїхав, взяли академію відпустку, ну відповідно теж вже дівчата казали, але набрали менше, тому що ну багато наших вступників, навіть якщо заяви до нас подавали, вступили за кордон, там відповідно ну теж з відомих причин загалом є спад певний на вступ, але ми сподіваємось, що планку будемо тримати і все буде окей. От. У мене є питання щодо міжнародної програми. Я читав на вашому сайті, що у вас діє програма «Український глобальний університет». Будь ласка, розкажіть, що це за університет і які можливості дає студентам першого, другого і подальших курсів? Ну, ми не маємо такої інформації, це, напевно, Валерія. Це так. У нас ще питання швиденько, чи ми можемо йти, чи можемо закінчити. Ми вже все ослухалися. Я думаю, що, в принципі, якщо є ще до дівчат, які студенти, ми можемо потім дати їхні контакти, тому що, так, дівчата вже втомилися, дуже ми з радістю вас з ними сконтактуємо, потім ще буде не одна зустріч точно для абітурієнтів. Дуже дякую, дівчата, ви супер, дуже було цікаво і нам послухати про ваш досвід. Приходьте ще, давайте разом ще робити такі заходи.
От тому да, зараз ми можемо там на інші питання повідповідати. Дякую вам дуже. Ви дякую. Гарного вам дня. Так, щодо вашого питання про Ukrainian Global University, це проєкт був нашого ректора Тимофія Бріка. Загалом це був проєкт на вступ, тобто це брали учнів 11 класів і, відповідно, студентів вже старших курсів бакалаврату, які планували саме вступати. Тобто це не програма обміну, а вступ за кордон. На нашій базі учні та студенти проходили тести певні, тобто проходили відбір, і ми вже їх консультували, ну, направляли на деякі університети за кордоном, і вони могли, відповідно, на нашій базі просто як поїхати кудись. Ну, ми радили, куди їм краще вступати, і, відповідно, тоді вони вже вступили в закордонні університети. Ну, це якби не зовсім, це як наче і наш проєкт, але, відповідно, трошки окремий. От. Щодо обміну, якщо вас цікавить, в принципі, у нас можлива співпраця з Erasmus, якщо знаєте, теж потенційно, ну, це, да, потенційно просто можна буде теж за обміном поїхати. Можливо, якщо вас ще цікавить подвійний диплом, у нас є, був на магістратурі, вже є на бакалавраті співпраця з університетом Х'юстона, США, ось. І як ви вчитеся у нас, але паралельно закриваєте частину ще там небагато дисциплін, у них є певні умови, і отримуєте на виході бакалаврський диплом подвійний і КШЕ, і Х'юстона. Підкажіть, будь ласка, як на нього вступати, і чи сильний, можна сказати так, відбір на нього? Тому що, наскільки я знаю, то на подвійний диплом можуть не всі вступати. Там є певні умови. Цього року це на бакалаврат лише впроваджується. Ось ми зовсім скоро вже надамо повну інфу. Ось, але для магістрів там потрібно було пройти кілька додаткових дисциплін і мати середній бал, ну, бали з усіх дисциплін не менше Б, тобто це не менше 81-го. Ось, але типу будуть більш точні умови, і ми їх обов'язково вкажемо. Якщо ви підписані на наші соцмережі, може, я можу скинути в чат телеграм-канал наш, і ми там про все інформуємо. Ось, також ми створили невеликий тест, такий профорієнтаційний, він більш жартівливий, ось, але ви можете його пройти, побачити, в кінці тесту вам випаде результат якоїсь з наших програм. Зараз його вам надішлю. І ви зможете просто потім, якщо захочете, перейти на сайт. А можна його одразу до Телеграму? Звісно. І в Телеграм зараз теж продублюємо. Дякую. Дякуємо, що прийшли. Приходьте на IT. Ми вирішимо, коли ми його зробимо. Ми його обов'язково зробимо. Я бачу, це зацікавило. І все. Бережіть себе. Були супер раді вас бачити. До побачення. Дякую, до побачення. Дякую. Гарного дня. До побачення.